Боже, за довгий час я вийшла з чашкою кави на вулицю. Дивіться, яке сонечко, тінь навіть видно. Буду йти зараз дивитися, що там чесник, тому що після таких дуже сильних, рясних дощів, безкінечних дощів, чесник може пожовтіти, тому що дощ вимиває азот. Клас, да? Дивіться, яка гарна травичка. Що-що, а от травичка дуже буяє, буяє. Їй хорошо цей дощ. Кому що, а травичці хорошо. Так, ну що, дивимось, що тут у мене. Ой, мій чесничок стоїть, дивіться, який він гарний, який він файний. Поки що не жовтіє, і це мене тішить. О, дивіться, яка краса. Гарно. Отут я між рядами отут між рядами чеснику я посадила капусту. Мені в тіктоці там писали деякі люди, що чесник там, коротше, збирає усі якісь корисні речовини, і капуста не росте. Шановні, в минулому році в мене виросла така капуста, що я за все життя таку капусту не вирощувала. Тому в цьому році та ж сама ситуація. Саджаю, посадила капусту між рядами чеснику, і все буде добре. Там в мене горох росте, посадила. Ну і спробувала, то там от рядочок зробила кукурудзи, отак от рядочок. Ще рано для посадки кукурудзи, але я для експерименту спробувала. А тут у мене халцедон, сіяночка моя. О, до речі, дивіться, ось гляньте, вже виходить моя сіяночка, ось. Отак от, так що красота.